Ніна Петрівна – пенсіонерка. Живе у невеличкому будинку, завидного капіталу немає, до грошей ставиться відповідно до свого віку. Помірковано – з економією. Привітно відчиняє двері перед усіма гостями, без винятків. Тим паче, якщо щомісячний візитер – працівник пенсійного фонду. Чи навіть той, хто хоче ним здаватись. Постукала у вікно. Так прямо шибки рости. Я знаю, що сюди Маринка стукає у вікно. А я там десь була. Кажу, я йду, йду. Відкриває, я кажу, з пенсійного фонду. Сала вона там на кухні, щось посиділа, пописала. Бабушка, розпишіться. Ну, а баба ж не той. Взяла і розписалася. Декілька разів наполегливо запитала, коли у вас пенсія. Отримала відповідь і бажаний підпис, і не затрималась. Шахраї не люблять тягнути час. Чим швидше обробляти наївних стареньких, тим більше можна заробити за один забіг. Та цього разу не спрацювало. Бабуся швидко оговталась і подзвонила до пенсійного фонду. Там відповіли, що сьогодні офіційних візитів не заплановано. А документ, на якому Ніна Петрівна поставила підпис, визнали фіктивним. Для шахрая це привід вигадати новий сценарій обману. Під виглядом, наприклад, інспекторів або контролерів, вони можуть запропонувати зробити повірку лічильника на дому тут за гроші, або зняти показання лічильників в приладі публіку і так далі. Поки господар квартири відволікається, шукає гроші і так далі, ці шахраї просто обкрадають квартиру і зникають, або ж беруть гроші ні за що. Прикро визнавати, та шахрайство у Кривому Розі – повноцінна професія з власними традиціями, чіткою субординацією і розподілом території і обов'язків між різними угруповуваннями. Розпочати кар'єру афериста легко. Щоб стати майстерним брехуном і крадієм, потрібен досвід. Ще складніше – відмовитись від шляху легких грошей. Факторами, які дозволяють злочинцям більш впевнено себе відчувати при вчиненні таких злочинів, є те, що і крадіжка за частиною 1 статті 185, і шахрайство за частиною 1 статті 190 відносяться до так званих злочинів невеликої тяжкості, які не передбачають покарання у вигляді позбавлення волі, і відповідно особу, яка вчиняє таке кримінальне правопорушення, її неможливо затримати на місці. Тисячі пенсіонерів щорічно віддають останні гроші злочинцям. З кожним роком ті вигадують нові і нові схеми обману. З кожним роком правоохоронці намагаються зімкнути лещата закону на нечистій руці. Та успіхи такі ж мінливі, як і білі плями у законодавстві, завдяки яким злодійська справа існує. Незабаром Кримінальний кодекс України має отримати необхідні правки. Затримувати злочинців стане простіше. Та як скоро це відбудеться, питання, на жаль, риторичне. На сьогоднішній день проходить реформа системи кримінальної юстиції. Передбачається, що оці злочини невеликої тяжкості, до яких будуть відноситись і крадіжка за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу, і шахрайство за частиною 1 статті 190, будуть відноситися до категорії кримінальних проступків. І відповідно за цією категорією кримінальних правопорушень буде здійснюватися досудове розслідування у формі дізнання, що є більш спрощена процедура, більш, скажімо так, коротші сроки розслідування, і займатися цим будуть окремі підрозділи дізнання. Та поки реформи не набули чинності, уважність залишається єдиним засобом захисту проти нечистих на руку дільців. Антон Глущенко, Вікторія Добровольська, Іван Баранов. Постфактум.